Вітаю, мене звати Волошин Софія. Я є дипломованою психологинею, також я є консультанткою у благодійній організації Тінерчайзер, співукладачкою нашого конспекту по підготовці до психології та педагогіки. І, як ви вже здогадалися, я є викладачкою на курсі психології та соціології, а також по сумісництву викладачкою по психології та педагогіці. Підготовка до здачі іспиту може здаватися дійсно складною, особливо якщо ви змінюєте професію, відповідно, ви не знаєте, де знайти потрібну інформацію, чи вона буде відповідати програмі МОН. І відповідно, на цьому етапі ми можемо вам дуже добре допомогти, тому що програма МОН побудована певним чином і певним категоріям віддається набагато більша увага і вимагається набагато більше знання. Тобто на одному етапі від нас вимагають розуміння, на другому у нас вимагають розуміння і застосування цієї інформації. Відповідно, ми розуміємо, де ми можемо поглибити ці знання, які ми вам надаємо, і де ми можемо приділити додаткову увагу для того, щоб ви отримали саме розуміння, не завчання, а розуміння. Навчання у нашій школі зовсім не схоже на навчання в університеті, тому що ми використовуємо інтерактивну форму навчання, відповідно, безліч сайтів, карточки для вивчення термінів, роботи в групах, роботи в парах, безліч вправ, які ви можете виконувати для того, щоб повторювати матеріал, для того, щоб його засвоювати, для того, щоб його краще розуміти. Також не менш важливим аспектом є те, що ми спілкуємося на рівних. Без авторитарності ми працюємо не на бали, лише на результат, на ваше розуміння, на справжню продуктивність. Повертаючись до викладання і спілкування, важливо зазначити те, що ми дуже цінуємо вашу комфорт і безпеку, тому що саме в таких умовах ви зможете відкрити свій максимальний потенціал, повністю вивчати, повністю розуміти, робити помилки, відповідати, працювати на наших заняттях максимально ефективно. Відгук, який мені дуже запам'ятався, це одна наша клієнтка сказала, що «Софія, мені дуже подобається ваше викладання, тому що це про науку, але простими словами. Саме це є нашою метою». На цьому курсі ви отримаєте не тільки знання, які вам потрібні для іспиту, але також безліч додаткових інших знань, які вам знадобляться в цій професії або просто для свого загального розвитку. Тому це є величезним плюсом. Детальніше із нашим курсом ви можете ознайомитися на нашому сайті. Я вас чекаю до нас на спільну роботу і буду дуже рада з вами познайомитися віч-навіч.